24 серпня Україна відзначає ювілей незалежності. Вітаємо всіх зі святом та пропонуємо долучитись до урочистих заходів. 23 серпня на Соборній площі о 10 рівно урочиста церемонія підняття Великого державного прапору України. Цього ж дня об 11 в Миколаївській обласній бібліотеці імені Гмирьова «Респект. Зустріч. Історія рідного краю в контексті розвитку незалежної України». Захід приурочений до 25-річчя незалежності України та 135-річчя з дня заснування бібліотеки. 24 серпня о 8:30 починається хід військових та волонтерів з великим державним прапором від проспекту Центрального по вулиці Соборній до Соборної площі. О 10 рівно на Соборній площі відбудеться всеукраїнський флешмоб «Співаємо державний гімн України». О 10:05 до 10:20 на площі Соборній на великому екрані транслюватиметься виступ президента України. З 10:20 до 11:25 на цьому ж місці відбудеться трансляція святкового параду з Києва до Дня Незалежності України. Об 11:00 в районі Флотського бульвару Нижній Бам почнеться велика регата, мета якої – встановлення рекорду України з найбільшої кількості плавзасобів з державною символікою. Ввечері на Соборній площі відбудеться святковий концерт до Дня Незалежності за участі кращих творчих колективів області. Початок концерту о 19:00 годині. Нехай цей день наповниться для вас приємними враженнями. Вітаємо, Україно!